танцювали під народні пісні, малювали картини та співали наше, українське. З користю провести час і відпочити на фестивалі прийшла Зоя. Дівчина каже, коли дізналася, що у Дніпрі пройде івент в етностилі, одразу вирішила, потрібно завітати. По-перше, це головне, це захід на протезування збір, донати. А по-друге, це український, популяризує українську культуру і тим паче в такі важкі часи, тим паче в Дніпрі, де, на жаль, більшість людей розмовляє зараз російською. Завітала на фестиваль «Просто неба» і Діана. Дівчина ділиться, приїхала сюди одразу після роботи. Тому шкодує, що не змогла одягти вишиванку. Враження чудові, це дуже крутий фест, відроджувати українське, наближати перемогу, донатити, бачитися з друзями, трошки розряджатися у ці складні новинні часи. Я думаю, що це дуже треба і дуже круто. «Просто неба» фест, літній етнодвіж, тривав 2 дні. На ньому виступали відомі українські артисти – Дантес, Курганні Агрегат, Щука Риба, Фіїнка та інші. Виконавці переконані, такі івенти вкрай важливі для нашої культури. У нас є такий суперкрутий час, насправді, якщо відкинути все найгірше, що з нами відбувається, у нас є можливість зараз відновити свою правду, відновити, примножити і передати далі. І тому якось хочеться заохотити людей, робіть це, це так круто, і давайте якось доєднатися докупи, і станемо направду такими незалежними, як маємо бути. Не лише концерт на фестивалі організували ярмарку дніпровських майстрів та інтерактиви, малювання, ворожіння та плетіння. Тіння віночків. Раніше я плела віночки, але зараз не мій день, здається, трошки криво, але зате з користю і з кайфом. Донат, перш за все, так, користь, допомога армії, так, в першу чергу. Ну і настрій для себе, квіточки – це завжди підняття настрою. Розповісти про українську культуру та розвивати її – це головний сенс фестивалю, діляться організатори. Ми хочемо, щоб більше молоді знала про те, що таке етнос України і як його можна стилізувати під модерн, як це зробити круто і класно. Популяризували українську культуру, відволікалися від буденності та донатили. За вхідні розваги відвідувачі закидали на збір. За зібрані кошти планують зробити 5 біонічних протезів для військових. Це високофункціональний протез з усіма рухомими пальцями, в тому числі і великий палець, він рухається по 2 напрямкам. Крім того, ця рука постійно донавчається, вона підлаштовується під користувача. Організатори фестивалю «Просто неба» планували зібрати 1 200 000 гривень. За 2 дні відвідувачі задонатили понад 400 тисяч, але підрахунки та збір ще тривають. Антоніна Чийко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».